У сусідній з нами Польщі продовжуються буремні події, пов'язані навколо протестів фермерів, аграріїв. І вчора мало з-під контролю не вийшла ця ситуація, коли у Варшаві, в польській столиці, цього разу не на кордоні, вже якраз урядові будівлі намагалися блокувати, штурмувати і там мітингувати якраз учасники протестів в самій Варшаві. Як бачимо, як це виглядало. Знову ж таки, з піротехнічними засобами, димами, петардами, якимись різноманітними дуділками та іншими звуковими і шумовими ефектами рухався цей натовп у бік польського Сейму. І поліція навіть відступала під натиском якраз протестувальників. Їх було дуже багато. Налаштовані вони були доволі таки радикально і агресивно. І цей процес протестів, бачимо, що набуває доволі таки різкого радикального характеру вже безпосередньо в польській столиці. Дійшло до сутичок, до застосування сльозогінного газу. Поліція мусила застосувати такі заходи і засоби для того, аби втихомирити натовп, який намагався силою прорватися до польського парламенту, до Сейму, але цьому вдалося запобігти. Сутички відбувалися не тільки, як бачимо, із поруч з будівлею парламенту, але й на сусідніх вулицях, у парках, скверах Варшави. І поліція докладала вчора зусиль, аби запобігти поширенню цих сутичок і протистоянь в багатьох варшавських районах. Заявили також у польській поліції, що декілька правоохоронців постраждали в ході цих подій, коли намагалися втихомирити наступ. Затримано більше десятка осіб. Може, до сьогодні і збільшиться це число. Бачимо, що підігнали і техніку протестувальники, трактори різноманітні. От бачимо, якась є імітація, власне, танка. Тобто до таких от перформансів дійшло, доволі по серйозному налаштовані, творчо налаштовані ці протестувальники. Ця масштабна акція протесту фермерів розпочалася фактично напередодні того, коли прозвучала пропозиція з боку Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, зустрітися вкотре і обговорити ситуацію. Туск намагається ситуацію владнати, і 9 березня має відбутися його зустріч із фермерами, з представниками різних організацій, в тому числі ті, які протестують, блокують кордон, проводять акції протесту по всій території Польщі. Але бачимо, що не стали дочікуватися цієї зустрічі протестувальники, провели свою акцію біля Сейму у самій Варшаві. В такому форматі, в такій формі, все це нагадує і інші такі подібні акції протесту фермерів в багатьох країнах Європи, знаємо, і Франції, в Іспанії, в інших країнах щось подібне ми спостерігали аж до вуличних протистоянь. Тепер це перекинулося і на Польщу. Польща, зрештою, є частиною Європи, тут трендам треба відповідати.